community. Що тоді далі буде? Вибори? Коли? Думаю, що два місяці. А чи ви знаєте, де зараз знаходиться Янукович? Ну, є різна інформація, але швидше всього, я більше довіряю тій інформації, що він зараз в Криму. Бо попередньо була інформація, що вони там готували базу. Вони готувалися там, вже якісь там... викликали туди силовиків, які зараз підбрані Януковичем. І ми знаємо, що туди приїхав зараз командувач південними силами Російської Федерації. Чи є можливість його заарештувати? Це було правильно. This would be the right thing to do. Я думаю, що він готувався до того, і тому that he is ready for something to that. Він добре себе обклав. And he's pretty much secured his своїми людьми. Вибачте, я зараз.